А ми вже на нашій кухні, сподіваюся, що ви також. Ті, хто щойно прокинувся, нагадую, що в ефірі «Недільний сніданок» і ми сьогодні готуємо смачний, запашний сочник з сиром. Так, Аліса Іванівна? Да. І що нам для цього буде потрібно? Відтак, треба нам підготувати борошно, присіяти, протерти сир, підготувати маргарин, яйця з цукром з'єднати і, звичайно, замісити тісто. Приготувати начинку. Ви це все вмієте робити? Так. Так, молодці. Ну, якщо не вмієте, то з нами обов'язково навчитеся. Отже, що хто робить? Так. Молодших помічників, я їх допоможу і попрошу допомогти пересіяти борошно. Тримайте, хтось тримає сито, буде сіяти. Можете сіяти? Тримайте сито. Чи ви будете сіяти? Так, ви будете насипати борошно. Дивіться, як це робиться. Невеликій кількості насипаєте борошно у сито. Так, ви будете сипати. Ви тримаєте ручкою сито, а цією долонькою так тримаєте рівно. Так рівно тримаєте долоньку. І так просто так потрушуєте. Домовились? Дівчата подоросліші, нам треба з вами буде протерти сир. Всипайте теж сир ложкою, невеликою кількістю, а ви будете тримати сито, тако поставте, щоб воно не рухалось. І дерев'яною лопаточкою такою його прямо притискуйте щільно так і перетирайте крізь сито. Зрозуміли? Будь ласка. Невеликими кількістями, щоб воно була велика маса. Молодого чоловіка я попрошу підготувати нам маргарин, нарізати його такими маленькими пластиночками, шматочками. Зможете? Будь ласка, подрібніть його трошечки, щоб він був невеликими кількостями. І ще одна операція у нас залишається. Треба буде з'єднати яйця з цукром, для того, щоб цукор трошечки розчинився. Це також для яйця, так? Так, да, це теж буде для тіста. Аліса, гадує вас, мама, смачно? Так. А що ти любиш їсти, Аліса? Млинці любиш. Сочники, вони також смачні, а до того ж ти їх сьогодні приготуєш сама і будеш потім годувати всю сім'ю, так? Отже, дивіться, я з'єднала цукор з яйцями і буду додавати сметану. Це тісто прісне здобне, воно характеризується тим, що воно готується на молочно-кислих продуктів з додаванням, або можна замінювати їх звичайною водою з лимонною кислотою, взаємозамінювати. Можна брати любі молочно-кислі продукти, які у вас є вдома. З'єднюємо цю масу і перемішуємо, знову ж таки, для того, щоб розчинилися кристали цукру. Воду ми будемо додавати в це тісто, тільки в борошно з'єднюємо. Не можна додавати всю суміш, тому що сода буде вступати в реакцію і буде відбуватися гасіння соди. Цього не можна робити, це повинно бути вже в кінці замішування наприкінці. І сода повинна вже давати розпушування під час випікання виробів. Буде пухкіші вироби, вони будуть розсипчасті і дуже смачні. Не гашена, так? Так, вона не гашена і додається у борошно. Перемішується з борошном і в тісті вона вже йде в останню чергу. Отже, наші інгредієнти вже готові і нам залишилося замісити та сформувати наші вироби. Далі продовжуємо їх готувати. Так, діти? Так. Отже, нам потрібно замісити тісто. Що робимо? Спочатку ми підготуємо начинку нашу. Сир ми, отже, перетерли за допомогою дівчат. Будь ласка, збити трошки яйце. Ми додаємо до сиру перетертого цукор. Я забула, він же має бути ще й солодким. Так, звичайно. Борошно. Для того, борошно? Щоб сир під час випікання може виділяти вологу, і це борошно буде його зв'язувати. Так? І, звичайно, будемо додавати ванілін для того, щоб начинка у нас була запашна і сочні у нас були дуже смачні і теж, звичайно, запашні. Збили, так, яйце. Додаємо яйце. Яйце ділимо навпіл, тому що нам треба буде ще для змащування наших сочнів залишити.
Тепер, будь ласка, перемішуємо да, начинку, щоб вона у нас була однорідна. І ми починаємо замішувати тісто. Маргарин у нас готовий. Будь ласка, давайте виймемо його. А ви зараз будете допомагати один одному. Перекладаємо його у посуд. Нам його розімняли, так? Будь ласка. Тепер вливаємо підготовлену суміш сировини. Да? Ми тут яйця з цукром з'єднали і сметаною, молочно-кислими продуктами. Додавайте сюди до маргарина, вливайте поступово, можна так просто з мисочки отак вливати. А ви перемішуйте поступово, добре? Ви зможете, так? Да? Поступово так, давайте. Перемішуйте, так, да, з'єднайте масу, щоб вона у нас, тримайте щільну миску, щоб вона не сковзалася, так? Оці. Притискуйте його, да, отако. Ви багато не наливайте, бо ви вже не зробили це, поки почекайте. Треба, знаєте, що поступово з'єднювати маргарин з рідиною. Чому? Бо зараз у вас маргарин піде шматочками, у вас тісто буде вже такими грудочками, розумієте, майже. Тому тепер треба нам цю масу з'єднати, щоб вона у нас була більш така рівномірна. Начинка у нас готова. Борошно з'єднали, так? Да? Примішали його? Так. Всипаєте борошно мені. Я буду замішувати тісто. Всипайте. Всипати треба все відразу. Так, Леся ложку взяла. Вже так, така, да, допомагає. І я швиденько замішую тісто. Бачите? А соду коли додаємо? Соду ж ми додали тільки що в борошно. А, і нам борошно. Все перемішали, да, сода. У нас відбувається зараз гасіння вже під час от з'єднання молочно-кислої сировини в кінці замішування тіста. Не на початку. Щоб вироби у нас були смачні і розсипчасті. Трошечки ще додамо борошна, щоб маса тіста у нас було відставала від стінок посуду. Не прилипала до рук і трималася такою грудочкою посередині вінчика. Тісто не повинно бути тверде, тому теж слідкуйте за цим. Час замішування 1-2 хвилини триває замішування тіста цього. Воно ось повинно бути теж м'яке. Ще трошечки борошна додамо. І воно вже майже готове, щоб ми його вимісили. Сирну начинку залишайте. Зараз ми тісто покладемо у холодильник на 1 годину. Для того, щоб воно трошечки підстило. Для того, щоб воно краще формувалося і вироби тримали свою форму. Щоб прискорити цей процес, можна покласти в морозильну камеру на 15-20 хвилин. Цей процес варіант збільшено. Так, ми так і зробимо. Так, да, дітки? Вітаю всіх, хто до нас приєднався в ефірі «Недільний сніданок». А хто з самого початку знає, що ми готуємо сьогодні смачний запашний сочник з творогом. Отже, ми вже замісили тісто. Якщо ви трішечки пізніше прокинулися, ви не впадайте у розпач, тому що в кінці програми обов'язково повторимо, що для цього потрібно було. Тісто готове, начинку також. Що робимо далі, Аліса Іванівна? Тісто в нас вже готове. Так, дітки, далі беремо, підпилюємо борошном стіл. Так, викладаємо тісто наше охолоджене. Підпилюємо борошном його зверху і починаємо розкачувати поступово, не сильно притискуючи у різні боки. Зможете? Давайте з вами спробуємо по черзі, не сильно притискуйте. Давайте я перевірю, щоб у нас було тісто не прилипало до нашого столу під час розкачування, щоб у нас виріб вийшов гарненький. Артем, ви поки що, дівчата, розкачують, візьміть, будь ласка, пензлик і змістіть наше деко олією. Так, да, дякую вам.
Так, молодці. Слідуючи нас, ще хто не розкачував, дівчата, підкачуйте. Треба вийти нам на 0,8 мм завтовшки. Так, дівчатка, візьміть, будь ласка, поки що сирну начинку і перемішайте, і щоб вона у нас була рівномірно перемішана, бо зараз будемо накладати начинку. Давайте я вам тепер вже допоможу. І так, якщо тісто у вас не дуже рівномірно, ви можете його трошечки такого підібрати і вирівняти товщину. Можете попробувати тісто, у вас повинна бути товщина однакова, бачите, по всій довжині вашого тіста. Оце вже правильно розкачане тісто. Слідуючий момент. Борошно треба насипати гірочкою на стіл. Для чого? Перед тим, як вирізувати, вам треба буде борошно трошечки так розгорнути і ваші формочки трошечки якби припилювати борошно. Укладаєте на край тіста, притискуєте. І вирізуєте таку заготовочку. Зрозуміли, да? Так. Дивіться, що вони ніхто не деформувалися. Якщо ви не трошечки змінили форму, то ви його так трошечки розплескайте і надайте йому вірну форму. Можна взяти качалочку і трошечки підкачайте, щоб воно мало правильну округлу таку форму. Дивіться, що ми робимо далі. Берете ложкою, набираєте. Ні, звичайно, поки що ні. Ми потім будемо їсти його. Набираєте у ложку начинку з сиру, так, обережно його. Тако наносите на одну половину вашої заготовочки. Зможете так робити? Щоб були такі гарненькі шматочки, такі невеликі. А ви можете вже формувати далі. Ви одну половинку цю накриваєте таким іншим чином, отако. Трошечки притискуючи. Защеплювати краї не потрібно? Ні, не треба. От тільки отак накриваєте і все. Це вже є готовий виріб сформований. Маленькою ложкою такого згортаєте все зайве. І потім отако насипаєте, розумієте? Якщо вам треба. Щоб раз ручки були чистенькі. І накладайте на один бік. Зрозуміли сир? Тому що вам треба буде зараз іншою стороною тако накрити його. І такий сформований виріб ми з вами укладаємо на змащене деко. Укладайте, будь ласка. Так, Артем. Трошечки треба буде робити між ними відстань. Чому? Бо вони зараз під час випікання будуть збільшуватися в об'ємі. Так, і будуть дуже щільно один до одного притискатися. Так, треба яйце нам. Дівчатка, не розмазуйте, а накладайте гарно двома ложками. Я вам показала, як це робиться. Так, і ви робіть, дивіться, що. Змащуйте отаку поверхню, змастили яйце. Для того, щоб виріб був гарненький, у нас рум'яний під час випікання. Натиска коричного такого кольору. Розумієте? Зможете так робити? Так, тільки обережно змастіть. Все. Щоб воно було дуже гарно. Добре? Дивіться, щоб воно деко не сильно наливалося. Так, виставляємо температура 230 градусів на 10-15 хвилин. Дякую вам за роботу, будемо чекати. Отже, дітки, подивіться, які ми з вами гарненькі сочники випекли. Беріть кожну лопаточкою по черзі. Беріть, бо вони ще не дуже простигли, на тарілочку, обережно, по черзі. І присипаємо цукровою пудрою. Невелику кількість набираємо цукрової пудри і присипаємо. Не сильно, що ж ви його вже засипали, його вже не видно. Так, будь ласка, подвигайте, будемо з вами запрошувати матусь. Давайте я вам буду допомагати. Набирайте цукрову пудру
Так, тримайте, тримайте, я буду просто з вами разом робити. Тримайте ручку. Отако, так, да. Поступово-поступово присипаємо, щоб тільки надати йому гарний вигляд. Да? Потрошку. Так, молодці. І будемо з вами запрошувати наших любих матусь і бабусю, да? Так, все, це буде досить. Будь ласка, теж підвигайте, щоб ми показали, які ми гарні вироби напекли для наших рідненьких. Потрошечки, да, не, по кругу посипайте, будь ласка, ваш виріб, да, по кругу, да, і поступово. І можна ще трошечки присипати ваш посуд, це теж буде дуже гарно. Все, да, багато не насипайте, ви ж засипаєте весь гарний вигляд вашого сочника. Вони ж, дивіться, які вони гарненькі, золотисто-коричневого кольору вийшли, так? Начиночку видно у вас майже. Так, молодці, дітки. Ми з завданням поралися і будемо запрошувати наших рідненьких. Недільний сніданок добігає кінця. Сьогодні ми з вами пекли разом сочники з творогом. Давайте згадаємо, що для цього було потрібно. Для смачненьких сочників нам потрібно для тіста маргарин 100 грамів, цукор 2 стакани, сметана 200 грамів, яйце 4 штуки, борошно 6 стаканів. Для начинки сир 400 грамів, борошна 1 столова ложка, ваніль, жовток. Ми бажаємо вам приємного сніданку, гарного настрою на весь недільний день. І повертайтеся до нас за тиждень, адже кожного ранку у неділю разом з вами ми прокидаємося. На кухню пересуваємося і готуємо щось смачненьке. А заодно і створюємо гарний настрій, так, діти? Отже, всі разом ми бажаємо вам приємної неділі, до побачення, до нових зустрічей. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.